Фокус. Слідами руїн. Чернігівська область. Одна з найбільших областей України. Тут зосереджений значний туристичний та рекреаційний потенціал. На території області розташовано майже 4 тисячі річок та озер, два родовища мінеральних вод, унікальні та єдині в Україні родовища бішофіту. 20% території вкрито прадавніми лісами. Чернігівщина займає одне з провідних місць в Україні за кількістю об'єктів культурної спадщини. На державному обліку в області понад 10 тисяч таких пам'яток. З них 1779 пам'яток національного значення. Наявність великої кількості стародавніх храмів та інших пам'ятників архітектури дозволяє назвати Чернігівщину колискою української історії, а її мальовничо-магічну природу – місцем натхнення та сили. Поетика чернігівських легенд формує окремий етнографічний колорит регіону. Місцеві залюбки розповідають оповідки про золото Полуботка та гетьмана Кочубея, чернігівського Дон Кіхота і українського Дракулу. Про будинок з ляльками, жебрака Микиту та Ілюмуромця, Кридяну гору та Заяче сало, а ще про привидів, лісових духів, чорні пагорби і могили, бездонні криниці та зухвалих братів, козацьке прокляття та локальне відьомство. На сторінки історії Чернігівського краю вписано чимало героїчних звитяг. Підтвердженням тому є сотні експертних досліджень, історичних археологічних знахідок. Зокрема, Чернігівщина займала неабияке місце у житті і творчості Тараса Григоровича Шевченка. 24 лютого 2022 року війна радикально змінила життя українців. У перший день нападу Росії на Україну шлях ворога проліг через північні кордони Чернігівщини, історичного регіону, який ще за часів Другої світової війни мав славу партизанського краю. Схоже, історія циклічна. Жителі прикордонних громад Чернігівської області виходили на дороги та голіруч намагалися зупинити рух колон ворожої техніки. Чернігівщина чинила супротив. Вознесенська церква, село Лукашівка, Чернігівська область. Архітектор невідомий. Стиль – єпархіальна архітектура. Побудовано на місці дерев'яного храму кінця 18 століття. Перша дерев'яна церква була зведена у селі 1781 року та оновлена 1800 року. На початку ХХ століття стару церкву було розібрано задля зведення цегляної. Нову церкву збудували у стилі єпархіальної архітектури. Хрещата у плані, з надбудованою над входом двоярусною дзвіницею, її приміщення освятили 1913 року. Після Другої світової війни радянська влада вивезла з церкви усі ікони і перетворила будівлю на склад. Богослужіння у храмі відновилися 1988 року. У 1989 році будівлі надано статус пам'ятки архітектури місцевого значення. 23 березня 2022 року храм майже повністю знищено під час визволення селища ЗСУ від окупації російськими військами, які облаштували в приміщенні церкви свій штаб і склад боєприпасів. Влітку 2022 року віряни місцевої громади прийняли рішення перейти до Православної церкви України. Локус. Слідами руїн. Вознесенська церква, село Лукашівка, Чернігівська область. Вознесенська церква має досить давню історію і існує вже понад два століття. Парафія Вознесіння Господнього існує в селі Лукашівка з 1781 року. І до початку ХХ століття парафіяльний храм був дерев'яним і стояв на місці нинішнього. І в 1913 році був зведений, власне, теперішній цегляний храм на тому самому місці.
В часи панування СРСР парафію було ліквідовано. Будівля храму використовувалася як склад, ну що є, в принципі, типовою історією. Але важливо, що сама будівля збереглася. Відновлення чинності парафії та богослужінь у Вознесенській церкві відбулося в 1988 році. І вже наступного року, власне, Вознесенській церкві було присвоєно статус пам'ятки архітектури місцевого значення. І відповідна табличка була встановлена при вході у храм. За часів незалежності української держави цей статус не було припинено. І відтак Вознесенська церква і до сих пір залишається пам'яткою архітектури місцевого значення. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну село Лукашівка Чернігівської області перебувало в окупації з березня 2022 року 21 день. Вознесенська церква була перетворена на склад зброї, боєприпасів, а також в ній розташовувався штаб військових. 22 березня 2022 року відбувся обстріл території храму. Штаб окупантів разом зі складом було знищено. Росіяни понесли великі втрати. На жаль, саме тоді був пошкоджений храм під час вибухів боєкомплектів, які були розміщені поряд з церквою. Храм згорів всередині, був пошкоджений ззовні, хоча стіни загалом залишилися. Крім того, біля храму були знайдені вбиті під час окупації місцеві жителі. Саме так повідомляє ДСНС України. Після деокупації в адміністративному підпорядкуванні Вознесенської церкви у Лукашівці відбулися суттєві зміни. Збори місцевої громади парафіян в липні 2022 року ухвалили рішення про перехід до Православної церкви України. Адже до того часу храм належав до Української Православної церкви Московського патріархату. І вже 1 серпня 2022 року було призначено священника ПЦУ, і він провів на території Вознесенської церкви перше богослуження. Життя громади активно продовжується і надалі. Богослуження і молитви, освячення пасок – все це відбувається в стінах храму або біля нього. Люди продовжують приходити до святині, незважаючи на те, що залишилися лише стіни, і то дуже понівечені. Я вважаю, що ця пам'ятка архітектури має бути відновлена. Зрозуміло, що це потребує фінансування і часу. І особливо під час воєнного стану говорити про це ще досить зарано. Однак планувати і мати перспективи потрібно. Зважаючи на історію даної споруди, її сакральне і мистецьке значення, важливість для місцевої громади, я би рекомендувала в перспективі працювати над її відновленням. За останньою інформацією, біля церкви почали зводити невелику капличку за підтримки саме місцевих жителів. Наскільки я розумію, ця капличка буде місцем парафіяльного життя і богослужінь, поки Вознесенський храм не буде відновлено. Також, як на мене, важливо зберегти пам'ять про ті події, які відбулися у березні 22-го року. Можливо, на місці створити якийсь музей. Або хоча б невеличкий макет, який би відтворював вигляд храму, в якому він перебував у березні або після березня 2022 року. Для того, щоб зберегти і передавати наступним поколінням згадку про те, що несе з собою руський мір.